У Черкасах під час перегонів некерований автомобіль в'їхав у натовп глядачів. Постраждало троє людей, один із них у край тяжкому стані, зараз у реанімації. Змагання були офіційні, і організатори запевняють, що усе відповідало необхідним нормам безпеки. Але у поліції стверджують, що й гадки не мали про ці перегони. Автомобільні змагання в Черкасах проходять чи не щомісяця і збирають чимало глядачів. Цієї неділі прийшли сотні містян, і для трьох все ледь не скінчилось фатально. Ці моторошні кадри зняли глядачі. Некерована автівка під час повороту врізається в натовп. Двоє людей зазнали незначних травм, а от третій, Андрій Кіхтенко, весь удар узяв на себе. Плями крові, медичні серветки, ампула від знеболювального та бинти. Саме на цьому місці Андрієві надавали першу медичну допомогу. Від потужного удару 30-річний хлопець пролетів щонайменше 20 метрів. Машина наздогнала його ось біля цієї зупинки. Зараз Андрій у реанімації. За минулу добу лікарям таки вдалося стабілізувати його стан. Тяжкість пацієнта пов'язана з множинними травмами і його тяжкістю. Тобто є запій мозку, є перелом кінцівки, є забої м'яких тканин, це політравма. Рідні Андрія не дозволяють знімати хлопця, та й самі нічого не коментують. А от з Олегом, водієм некерованого автомобіля, доля зіграла злий жарт. Постраждалий виявився його приятелем. Дві сесії я проїхав добре. От, на третій сесії, перший круг, я йшов, і машина попала в неконтролюємий занос. По якій причині, зараз я не можу сказати. Зараз мене цікавить не от ця вся організація, там машина, і що там мене цікавить Андрій. Ці перегони були офіційні, дозвіл на них дала міська рада Черкас. От у патрульній поліції наголошують, їхнє погодження гонщики взяти забули, а його з міркувань безпеки не дали б, запевняє командир патрульних. Ось він летів, ось навіть залишилися сліди від шин. Ось він сюди почав летіти, да, і от його траєкторія, його руху відбувалася все отак, от прямо. Ну це якось хтось кордон повинен якийсь був зробити на, ну, я не знаю, це на метрів 50. Самі ж організатори кажуть, усі правила безпеки на треку були дотримані. Траса огороджена, а по її периметру стояли маршали, які стежили, щоб глядачі не виходили за обмежувальну лінію. Це нещасний випадок, від якого ні одне авто, к сожалению, ні одне автоспортивне мероприятие не застраховано. Тобто зі сторони організаторів буде максимальна допомога для відновлення здоров'я. Нещасний випадок чи недбальство тепер з'ясовує поліція. За фактом завдання тяжких тілесних ушкоджень слідчі відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці не виключають, якщо виявлять з боку організаторів перегонів порушення правил безпеки, провадження перекваліфікують. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці. Телеканал «Інтер», Черкаси.